А про те, як українські захисники запобігають вилазкам диверсійних груп противника в районі Мар'їнки, розповість Геннадій Вівденко. Кілька разів наші бойові машини піхоти проїжджають вулицею, прогрівають техніку. Це своєрідна профілактика для них у люті морози південніше окупованого Донецька. Ворог тут стає дедалі зухвалішим. Противник ворог бродить занадто часто. Треба їх звідси, звісно, виганяти. За наказом командирів, наші вогнем зустрічають диверсійні вилазки російських окупантів. Ми ж намагалися не відповідати, але ж теж неможливо постійно, якщо вони вже прицільно починають робити, працювати. Вже десь майже тиждень вони активізуються. Активізуються і досить доволі інтенсивно. Вже є гранатометні постріли знову пішли. З такою тенденцією невідомо, коли скільки вони вже до крупного калібру перейдуть. Але враховуючи минулий досвід, такі перейдуть. Навпроти терикони. Саме звідти бойовики чинять вогневий тиск на українські позиції. В них є домініруючі висотки, з яких їм все добре просматрюється. Також з цих висот йде коректировка вогня, прикриття їхніх груп. Ну, тим не мені, постійно їх обнаружуємо. Проходу їм не даємо. Але найбільше дошкуляють ворожі снайпери. Зараз тут типовий характер снайперської війни. Ворог ховається от таких от напівзруйнованих будівлях з того боку. Веде вогонь з метою нанести максимальні втрати нашим силам. Утрати наших на цій лінії зіткнення мінімальні. Українські бійці навчені, а ще у доброму гуморі. У Тараса, наприклад, підшоломник святковий. Новогоднє настроєння. Та що та погода є новогодня? Та як це не новогоднє? Сніг іде? Праздничного настроєння хочеться. Водночас тут триває війна. Досвідчені бійці приховують від рідних, де саме вони перебувають. Чесно, вони думають, що я на полігоні. Скажімо так. Особа не розказує, не треба їм лишній раз нервничати. Геннадій Вівденко, Дмитро Розкольніков, Ігор Щепет. Новини. Телеканал «Інтер» із Донецької області.